Зараз ви знаходитеся на території ЗОЖ номер 4 Родзинкою нашої школи є те, що в класній приміщенні адміністративний корпус розташований в так званому колишньому палаці Габора Лотера. Хто це був? Ну, ми маємо такі відомості, що це був відомий нотаріус Угочанського комітету. Це приміщення було побудоване в кінці 18 століття. Він, до речі, був активним учасником буржуазної революції 1848-49 років Австрійської імперії. За свої погляди і підтримку учасникам революційних подій, він був покараний. Свого часу десь приблизно в 80 х кінця 70-х років ХХ століття, коли тут проводилися. Облаштування водопроводу, каналізації зазад цього приміщення будинку було. Значить, працівники наткнулися на такий сімейний склеп поховання, де я так думаю, все-таки ховали представників оцього роду Лотара, да, да. ну, На сьогодні у нас нічого там не збереглося. Там зараз у нас сад. Так що ніяких слідів не залишилося. Раніше тут було більше старих дерев. Да, да, зараз лесіло Ну в основному е, дерева залишилися. Я так думаю, ну я не фахівець, але дивлячись на розміри цих дерев, це, мабуть, дерева були посаджені е, дуже дуже давно. Під цією будівлею є два підвали. Свого часу в одному з них було розташований стрілецький тир. Дуже цікаві ці підвали. Справа в тому, що як влітку, так і взимку температура однакова. Дуже вони вимуровані із цегли. Ну я думаю, не радянського взірця, цегла. Ця розташовані там ніші для того, щоб хоронити там бочки з вином. Винарня було винарня свого роду. Винарня дуже дуже цікавий облаштунок оцих підвалів. Це ще пам'ятають старожилих ті, хто вчилися в цій школі. Це був прекрасний парк. Вони мали свого садівника. Це була така липова алея. На жаль, вітри, буреломи, багато з цих дерев по Повиламували, були випадки, коли вони з коріння. Вони старі. Я, ну, бачите, я думаю, що якщо подивитися, що такі самі липи е, в Ужгороді побуду поспосажені десь у 30-х роках, і вони е, є дуже маленькі біля наших, то їм я думаю, більше 100-200 років, якщо не більше. Вони, е, вони дуже високі, це особливий лип. Ну і не, на, навіть вони цвітуть. Різниця десь два тижні. Тоді тут аромат липи, бжоли гудуть, прекрасне місце і ну, таке будемо говорити, екологічно чисте. Ну, по території ще є багато інших дерев, тому що пан який він. Були тут дерева, сосни виймута. Потім у нас тут були магнолії. Є у нас унікальне тюльпанове дерево. Ну, щоб не путати з цим магнолію, це настояще тулі панфо. Туліпанфо, Туліпан воно з... лілідендрон Туліпас.